concept of resilience, fundamental institutional policies, and the different targets interact with each other. Разом за ІДЛО Харківська область реалізує три основних напрями. Це реформа публічних фінансів, це реформа публічних послуг і це реформа публічного управління. Саме в рамках цієї співпраці Харківська область виступила одним з пілотних регіонів для нової системи державних закупівель «Прозоро». Цю систему визнано кращою у світі. За два роки вона дозволила Україні зекономити на державних закупівлях 2,5 мільярди доларів. І зараз Світовий банк рекомендує її для впровадження урядам інших держав. Разом з ІДЛО ми зробили ще один по-справжньому інноваційний проєкт. Відкрили у Харкові найбільший та найсучасніший в Україні регіональний центр адміністративних та соціальних послуг. А він дозволяє отримати більше 400 видів послуг на одній локації та обслуговує 2000 осіб на добу. І зараз у співпраці з ІДЛО подібні проекти масштабуються по всій Україні. Харківська область, яку називали крайньою мирною точкою Східної Європи, перетворюється на вітрину Європи для України. Тут реалізуються великі європейські проекти. Звідси транслюється європейська ідея на весь український схід. Міжнародною організацією ІДЛО, яка має статус спостерігача при Генеральній асамблеї ООН, ми маємо дуже особливі стосунки. ІДЛО запроваджує в Україні багато реформ, а ми маємо на Харківщині деякі зрушення, в яких вже маємо результати. З президентом асамблеї і генеральним директором ІДЛО ми поговорили про перспективні проєкти, які будемо реалізовувати в Харкові. Ми вже маємо гарні позитивні стосунки і їх розцінено як найефективніші проєкти, які реалізовані на регіональному рівні. Тому сподіваємося, що наша робота буде продовжена, а те, що ми сьогодні у статусі спеціального гостя знаходимося тут, це факт довіри до Харківського регіону і бажання розвивати наш регіон, надавати усіляку допомогу для того, щоб він міцнів і розвивався.